Президент України Володимир Зеленський доручив Кабміну закріпити за меджлісом кримськотатарського народу правовий статус представницького органу. За словами президента, після розв'язання цього юридичного питання меджліс, зокрема, зможе брати участь у розробці державних програм і повноцінно представляти інтереси кримськотатарського народу. Президент України сьогодні на спеціальному заході оголосив свій указ, який називається «Про деякі питання забезпечення прав кримськотатарського народу». Він перед тим, як оголосити цей указ, мав такий виступ, де дав дуже сильне, чітке обґрунтування, наскільки для України є важливим Крим, права людей, які живуть в окупованому Криму, права корінного кримськотатарського народу. І, виходячи з цього, він оголосив той указ, який ним було підписано 2 квітня вчора, де практично є одне таке речення, і воно звучить таким чином: Кабінету міністрів України невідкладно забезпечити вирішення в установленому порядку питання щодо закріплення за меджлісом кримськотатарського народу правового статусу представницького органу кримськотатарського народу. І зрозуміло, що цей указ спрямований на те, щоб відкрити дорогу до повної імплементації закону України про корінні народи України, який було схвалено ще в 2021 році. Я не буду розказувати передісторію таку, чому загальмувалася імплементація цього закону, але тут треба сказати, що завдяки багатьом, і в першу чергу я дякую членам меджлісу кримськотатарського народу за їх наполегливість, за їх таку, знаєте, чітку роботу в цьому напрямку, політикам українським, народним депутатам України. Але зрозуміло, я дякую президенту України Володимиру Зеленському за те, що він особисто ще раз дуже вник в ці різні такі нібито колізії, а насправді їх і не було. І своїм указом він спрямував Кабінет міністрів України на виконання відповідних статей цього закону про корінні народи України. Особливо важливим є те, що цей указ є не просто політичним чи умовним, а й те, що він відкриває для меджлісу кримськотатарського народу і юридичні механізми. Це дійсно урочистий захід був, і дійсно це на цьому заході президент України Володимир Зеленський чітко підкреслив, що Україна захищатиме корінні народи України, зокрема кримськотатарський народ, як корінний народ України, а також питання Криму буде на порядку денному постійно в Україні, і що ми будемо боротися за Крим. Тому це для нас дуже важливо. І дійсно тут от якраз той захід, який відбувся сьогодні, з одного боку, це було, і президент про це сказав, що це не тільки визнання політичне меджлісу кримськотатарського народу як представницького органу, а і юридично. Тобто завершення юридичного процесу відбудеться якраз таки підписанням Кабінету міністрів України цього розпорядження. Також президент України Володимир Зеленський підписав указ про відзначення державними нагородами представників кримськотатарського народу. Глава держави зазначив, що до повномасштабної війни проти України, яка досі триває, Росія йшла поступово, і перший її агресивний крок був саме проти українського Криму. Ми обов'язково закінчимо цю війну достойним миром для України, і щоб не було нових російських агресій, щоб не було російських ракет і окупантів, і щоб було достатньо запобіжників від російської агресії. Має бути моральна гарантія безпеки також для України, для Європи, для світу. Гарантія, що Росія не матиме дозволу світу на те, що вважати якусь частину іншої країни, начебто їхньою, російською.
Тому на питання про наших людей та про нашу землю, про наш Крим має бути чітка і принципова відповідь. Це наша держава, це наша земля, це наш Крим. Важливо зазначити, що цей захід є сигналом для тимчасово окупованого Криму, що Україна не забуває і працює. Дійсно, держава має звертати увагу до того, що дійсно ці кримські татари або представники кримськотатарського народу, які в різних сферах життєдіяльності, ну скажімо, популяризують Україну, це дуже добре. І необхідно дійсно нагороджувати для того, щоб дійсно не тільки тут, але і в окупованому Криму наші співвітчизники чули і ну, сприймали те, що дійсно Україна робить все, щоб підтримувати кримськотатарський народ. Наостанок президент також наголосив: досвід і єдність – це те, на що ми можемо спертись на шляху до перемоги. Треба гарантувати всі компоненти безпеки України. Ми можемо зробити це тільки спільно, принципово, всі в Україні, всі в Європі і світі. І якщо будемо і надалі максимально ефективними, активними і такими, що не забуваємо уроків минулого. Я дякую вам, дякую за вашу активність, дякую за службу в нашій державі. Слава Україні!